Добрий вечір. В прямому ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Про події Миколаєва та області вам сьогодні розкажу я, Віолетта Арутюнян. Тож у вечірньому випуску новин дивіться про таке. Обласна рада знову дивує. Чергова сесія закінчилась, не встигнувши початись. Унікальну знахідку сьогодні офіційно передали у фонди обласного краєзнавчого музею. Якою має бути сучасна бібліотека, аби діти якомога більше читали? Учасники круглого столу намагались це з'ясувати. Пленарне засідання чергової 8-ї сесії 7-го скликання Миколаївської обласної ради не відбулося. Спочатку роботу депутатів перенесли на 2 години, а о 12-й було сказано, що засідання відкладено на невизначений термін. Як це відбувалось, знає Денис Костенко. Порядок денний включав понад 40 питань. Звіти начальників управління охорони здоров'я та управління з питань майна комунальної власності, затвердження програми розвитку культури на 2017 рік та питання забезпечення освітніх закладів Миколаївської області. Мали розглядатися болючі питання опалювального сезону, продовження строку дії цільової соціальної програми протидії захворюванню туберкульозу та ще багато значущих питань. Однак засідання перенесли на 12 годину по не зовсім зрозумілим технічним причинам. Апарат обласної ради повідомив, що сесія переноситься на 12 годину по технічним причинам. О 12-й з'ясувалося, що сесія переноситься на невизначений термін. Офіційна причина не озвучена. Неофіційно серед присутніх депутатів велися розмови, що на цій сесії мали змінити голову обласної ради. А перед початком виник конфлікт між поліцією та небайдужими городянами, котрі намагалися відвідати сесійну залу. Отже, коли депутати Миколаївської обласної ради нарешті стануть займатися справою, з'ясується найближчим часом. А поки що соціально значущі питання Миколаївщини знов-таки зависли у повітрі. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 28 жовтня Україна відзначає 72-гу річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. На центральній площі біля меморіалу героям-ольшанцям відбулася урочиста церемонія покладання квітів. Мого ранку біля вічного вогню було багатолюдно. Миколаївці прийшли вшанувати пам'ять воїнів, які віддали своє життя під час Другої світової війни. Мітингу взяли участь представники обласної та місцевої влади, військовослужбовці, активісти та волонтери, небайдужі городяни. Протягом дня в усіх районах міста відбулися урочисті мітинги, святкові концерти. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вже другий рік поспіль в місті відбувається музичний конкурс колективів військових частин Миколаївського гарнізону «Бойові фанфари». Мета заходу – відродити колишню славу військових оркестрів. На цьому заході була наша колега Ганна Бадіна. Конкурс художніх самодіяльних колективів відбувається за підтримки депутата Миколаївської обласної ради Надії Іванової. Приймав учасників музей суднобудування та флоту. Я вважаю, що це дуже важлива подія, тим більше зараз, коли так мало прекрасного у нашому житті, коли його дуже не вистачає. І цей конкурс, він був на часі, і я думаю, що він має серйозне майбутнє. Перед початком концерту у всіх залах музею настав музичний хаос. Коли ж почався конкурс, виступи на імпровізованій сцені 3 військових оркестрів та кількох солістів вразили присутніх емоційним виконанням.
виконували все – від класики до сучасних світових і українських композицій. Військові оркестранти, патріоти зі щирим серцем та вродженим музичним хистом. Серед членів журі – музиканти зі стажем, представники влади та командування Миколаївського гарнізону, ветерани військової служби. Хто найкращий, обговорювали жваво, адже колективи різні і за творчим досвідом, і за часом існування. Одному з них лише 2 місяці. На переможців конкурсу очікували дипломи та подарунки від підприємства «Золотий колос». Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як повернути Миколаєву слава міста корабелів і військово-морських сил? Про це йшлося на засіданні круглого столу за участі ветеранів, науковців та небайдужої молоді. Ветерани війни та праці, представники військової кафедри Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського говорили про повернення Миколаєві минулої слави. Конференція буде цікавою, потому что действительно будет рассказано о истории нашего города Николаева, города как корабелов, города судостроителей, потому что в последнее время это, конечно, нам грустно говорить о том, что мы город корабелов. Сигнальники клубу юных моряков подтвердили, что морские традиции живы. Мы неравнодушные гости и не отдыхать приехали, а работать, потому что мы болеем за флот, мы патриоты флота, хотим, чтобы у страны был могучий флот, мы помним, каким он был, и хотим, чтобы он возродился. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Повернувся ЗАТО, і тут до грудей приставляють зброю. Військовослужбовця на власному городі трохи не застрелили заїжджі мисливці, які з зарядженими рушницями та на підпитку блукали селом в пошуках дичини. Інцидент стався у селі Новопетрівка Новоодеського району. Дмитро Фасій порсався на городі, коли почув постріл. За півгодини на город військовослужбовця вийшов чоловік з рушницею, а попід городом були ще 3 мисливців. Дмитро зробив чужинцям зауваження, що не можна полювати поблизу приватних будинків. Та ті почали погрожувати і лізти битися. Чоловік покликав рідних та зателефонував на пульт 102. Мисливці увімкнули задню та намагалися втекти. Когда говорю, я один, вы здесь как бы герои начинаете. А говорю, сейчас, когда начинаю звонить, ну как бы своих звать, вот, вы, говорю, начинаете разворачиваться, уходить. Я говорю, тем более у вас на поясе висел у них фазан или что-то завернутое, ну или курица, или петух, я не знаю, застреленное. Я говорю, вы здесь охотитесь, ну хотя здесь нету как бы охоты, запрещено охотиться и вообще ходить с ружьями расчехленными, тем более снаряженными к выстрелам. Перечуваючи скандал, пияки поспішили до мисливського господарства, начебто там розбиратися. Та людей, які вже на той час вчетверте викликали наряд поліції, ця ідея не задовольнила. Де сталася пригода, там ми будемо розбиратися. Горе-мисливці пригрозили – не підходьте до нас, в нас рушниці заряджені. Ми говоримо, так розрядіть оружие, ви ж ну, как бы, з людьми, ми ж без оружия вийшли, просто так вийшли, без нічого. Вони говорять, ні, не будемо розряджати. Ну, 2 чоловіка з них розрядили ружья. От переламали їх, 2 відмовилось. Дмитро підійшов до одного, наполягаючи, щоб розрядили зброю. Замість цього мисливець наставив рушницю на військовослужбовця. Я ж к нему підходжу, говорю, ти що, говорю, нормально или нет, говорю, розряджай ружьё. Он приподнял потом надо мной оружие и делает выстрел. Я ему говорю, ти що, мене, говорю, хочеш ружьём тут напугать или що? Он все равно отходит назад, наставляет мне ружьё в грудь и начинает досылать патрон в патронник. Следующий говорит, не подходи, бо буду стрелять. Горе-вбивці і ще один мисливець втекли, кинувши своїх товаришів чекати поліцію разом з місцевими. Та пізніше один повернувся з єгером мисливського господарства. Єгер намагався виправдатись, буцімто мисливці йшли на річку полювати на качок. Єгер був в нетрезвому стані, від нього водкою, і він несерйозно себе вів, на крило став, яблуко те гризе, усміхається. Він потім почав пугати, що якщо хочете, то я там скажу, вас пов'яжуть і увезуть, що вас ніхто не знайде. Типу. Ну, так як то розхлябано, то все. А по міліції говорив? І за міліцією говорив, що я там зараз позвоню, зараз все приїдуть і все, і вас не буде. Поліція приїхала тільки за 3 години, коли вже всі розійшлися.
Правоохоронці покрутилися та й поїхали собі. Пообіцяли скласти протокол за статтями «умисне вбивство» та «погроза вбивства». Та, як виявилося пізніше, ніхто жодного протоколу не склав. Люди написали заяву на співробітників за їх халатність у такому важливому питанні. Работав сын, да, в огороде там. Бегают и он, маленькие дети. Она там в кустах что-то может там задвигаться. Он подумал, что там какая-то живность. И сделать выстрел необдуманный. Если он над головой стрелял, что человек стоит перед ним, а это вообще беспредел. Он мог выстрелить, дитя застрелить или либо кого, кто б там был. Зараз колесо правосуддя закрутилося, та чим завершиться ця історія, залишається тільки гадати. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв чергово відзначився на всю Україну. Та зараз у хорошому сенсі. В нашому місті на звалищі була знайдена лопатка мамонта. Сьогодні її урочисто передали Миколаївському обласному краєзнавчому музею «Старофлотські казарми». Неподалік нафтобази в районі ПТЗ сторож гаражного кооперативу обходила територію і біля купи сміття наштовхнулася на невідомий великий предмет. Знахідка виявилася кісткою тварини. Жінка, не до кінця розуміючи, що воно таке, викликала керівника кооперативу. Я вийшов теж на це місце, ми побачили цю кость. Звісно, стало одразу зрозуміло, що це кость нечеловеческая. І ми посчитали потрібно привести її в нормальне состояние. Тобто, ну, в общем, давайте, як в простонароді говорять, очухати, да? Вот как вы видите, то есть у нас это получилось. Во-первых, сразу не поверилось, что такое может быть в принципе. Потом, когда я это увидел, ну, посмотрели, ну, реально, кость слона, допустим, она должна быть меньше, да, то есть это кость больше, чем кость слона, значит, это кость какого-то другого животного, да, я ему сразу предложил поехать в музей для того, чтобы в музее сказали нам профессионалы, что это такое. Працівники музею були шоковані. Одразу зібрали комісію для встановлення, чи дійсно це кістка мамонта. Адже копалини такого розміру в Україні ще не знаходили. Любая находка – это очень приятно, а тем более находка таких размеров. Последние находки были в 20-60-х годах 20 века такого плана, поэтому мы очень рады этой находке и более рады тому, что эта находка остается у нас в областном краеведческом музее. Офіційна передача кістки відбулася під оплески присутніх. Знак подяки директор краєзнавчого музею вручив героям, які пожертвували таку цінну знахідку, грамоти та колекційне музейне видання. То, що було знайдено тут, повинно залишитися іменно тут, у музеї. Тобто ми знайшли це на Миколаївщині, це наша історія. Найближчим часом кістка до історичного ссавця поїде на перевірку до Одеси, де вже точно буде встановлено її вік та якій тварині вона належить. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївській обласній бібліотеці імені Віктора Лягіна відбувся обласний круглий стіл. Темою зустрічі стало дитяче читання. Яким воно є в сучасному інформаційному просторі і яким може бути надалі? Обговорювали освітяни, представники влади, громадськості та працівники бібліотек міста. Зустріч організовано спільно з Миколаївським обласним інститутом після дипломної педагогічної освіти. Тема складна, але звучить актуально. Найвища технологія 21-го століття – дитина, яка читає. На наш погляд, дуже важливе питання на сьогоднішній день – це саме проблема організації і читання дітей, підлітків і дітей. Якщо діти читають, то, звичайно, вони виростуть розумні і цікаві люди. Соціальне значення читання безмежне, але особистість сучасного юного читача складна і вимагає від бібліотеки та насамперед книги бути актуальною. Відкликатися на духовні та соціальні потреби, які в нового покоління різняться від попереднього, першочергова необхідність. Тому ефективна взаємодія бібліотеки, школи та родини – одне з ключових питань зустрічі. Для держави читання є основа грамотності, а не грамотні країни приречені. Для освіти навчання – читання є основою навчання, а для бібліотеки читання – це основа буття. Ці основні позиції і покладені в основу обласного круглого столу. Обмін думками, обговорення проблем шкільних бібліотек та можливі шляхи їх вирішення – в кожного з присутніх було власне бачення, але в одному всі погодились – читання не може мати наказового способу. Сьогоднішня піднята проблематика того, як все ж таки
привчити дитину з маличку до читання. І це дуже є велика проблема. Це проблема не дітей, це проблема дорослих, це проблеми культури, це проблеми грамотності, це проблеми соціуму взагалі. До обговорення долучилися миколаївські письменники Людмила Чижова, Віра Марущак, Ангеліна Крихелі, Інеса Зав'ялова, Степан Чигінцев. Як зазначив останній, сучасне покоління дітей – це діти-ретранслятори, ті, що власними думками вибудовують своє майбутнє. Тому і література для них має бути особливою, але перш за все позитивною і глибокою. Для наочності він показав присутнім та подарував бібліотеці примірник полтавського художнього видання терапевтичних казок. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна за традицією урочисто відкрилася 13-та обласна бієнале – виставка-конкурс дитячої творчості «Світ навколо тебе». Тож яким бачать світ діти Миколаївщини? Дивіться далі. Це чесно? Так! А маму ви любите свою? Так! А Україну ви любите? Вже чверть століття ця виставка виховує і стимулює дітей, сприяє розвитку їх творчості та образотворчого мистецтва, зокрема. Бієнале було започатковане у 1992 році і проводиться кожні два роки. З 2000-го виставка проводиться під патронатом народного художника України Андрія Чебікіна, який нагороджує переможців особисто. Не перший рік я спілкуюся з творчими, навіть дорослими працівниками, а з дітьми то завжди найцікавіші зустрічі. В цьому році, наприклад, найбільша кількість учасників. У зв'язку з 25-річчям незалежності України гасло конкурсу «Всі ми діти твої Україну». Учасники конкурсу відображають у своїх роботах любов до України, рідного краю і своєї родини. У мене зараз такий як шок, я до сих пор не розумію, що відбувається, але в душі у мене така от радість. Учусь в художній школі, от моя картина. Я її нарисувала, заслужила саме почетне місце і дуже цим довольна. Хотіла передати настроєння картини і, як говорила мені мій преподаватель, передати красками емоції, щоб все було красиво. Я думаю, красиво її постаралась зробити, передати всі чувства, емоції. Активно відгукнулись на запрошення взяти участь у виставці-конкурсі учні середніх загальноосвітних шкіл з Миколаєва та районів області. Для молодих вихованців, які тільки починають свій творчий шлях, це була висока честь. А для переможців та їх вихователів отримати нагороду від президента Академії мистецтв України – велика радість. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Іван Буловицький, відомий миколаївський митець, сьогодні презентував виставку своїх картин у галереї Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Відкрилась його персональна виставка. Подивитися на картини відомого миколаївського скульптора та художника прийшли колеги, друзі та студенти. Усі картини експозиції виконані у техніці пейзажна акварель. Виставка більше зорієнтована на студентів, які навчаються в університеті на кафедрі дизайну. Тому що на теорії вчаться, а на практиці вдвойні. Може багато говорити, а коли студент побачить, він може бути швидше освоїти цю науку, техніку акварелі, яку ми преподаємо на кафедрі. Іван Буловицький відомий не тільки своїми роботами в області образотворчого мистецтва. Найбільш значущим доробком митця для миколаївців є герб та прапор міста Миколаєва. Мені сподобалася осінь в Словаччині, тут серія ціла, і пейзажі нашої Чорноморки, Інгулу тощо. Дуже цікава виставка. Мені, наприклад, подобається, що вони виконані в різних техніках. Є по-сирому, акварель взагалі найсложніша із всіх технік, якщо взяти живопись. Двері виставкової зали будуть відкриті для всіх бажаючих ще протягом місяця. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Та Миколаївщина багата на культурні події. Ще одна виставка відкрилася у Миколаївській муніципальній виставковій залі, де відвідувачам представлена експозиція з фотографій заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України Андрія Холоманюка. Війська Русі, України та захист батьківщини та Європи. Дивіться далі. Як зберегти мир? Цим питанням переймаються люди вже не одне століття. Мир – це найдорожче. Особливо розумієш це, коли сам зіткаєшся з війною. Саме про захист миру і розповідають роботи Андрія Холоменюка. Відкрив експозицію заслужений артист України Іван Носик патріотичним гімном. Начальник управління культури, національностей та релігій Миколаївської облдержадміністрації Михайло Димитров підкреслив важливість збереження миру в нашій державі. Цінувати і зберегти ми зобов'язані кожен із нас. Крім пересічних городян, на відкриття експозиції Андрія Холоменюка були запрошені військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти, а також курсанти навчального центру військово-морських сил України. На жаль, з автором цих картин ми не змогли поспілкуватися, адже зараз він знаходиться у Японії. Але він залишив нам свої полотна, які варті вашої уваги. 37 фотокопій художника Андрія Холоменюка, які представлені в експозиції, розповідають про воєнні дії та захист миру в різні епохи. Велике місце у його творчості займає військово-історична тема, баталістика, твори на релігійну тематику. Також він активно працює у напрямку сучасного живопису з використанням нових технік та технологій. Безпосередня з творчістю заслуженого художника України, члена Національної спілки художників України Андрія Холоменюка, миколаївці можуть ознайомитися до 4 листопада. Аніта Рашевська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся концерт, приурочений до 30-річчя ансамблю «Вербиченька». Дивіться далі. Учасники та солісти ансамблю «Вербиченька» Народного фольклорного державного підприємства «Суддєбудівний завод імені 61-го комунара» провели концерт на честь 30-річчя колективу. Ми зберігали цей колектив і на славу і міста, і заводу. Ми будемо показувати те, що ми надбали за 30 років. Гостей порадувати нашими співами, нашою творчістю. Радісно те, що люди нас з задоволенням слухають. Миколаївська «Вербиченька» – це самобутній колоритний ансамбль, який своєю творчістю популяризує кращі зразки української писемності, сприяє відродженню культури, а також народних обрядів півдня України. А тому ніколи не втратить свою актуальність. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А на цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Про новини суботи, 29 жовтня, ви дізнаєтесь завтра о 19 годині вечора. Тож до зустрічі на телеканалі Миколаїв.